4 дні, 44 вчителі та понад 200 випускників. Перше на Закарпатті запустили пілотний проект «Бомбезно» для учнів шкіл з угорською мовою навчання. Педагоги з різних областей України навчали дітей українській мові та підказкам складання ЗНО. Тут були різні види роботи, більш такі креативні, сучасні. Різний підхід до пояснення якоїсь, ну, можливо, важкої теми для дітей. Дивилися короткометражний фільм, так, де в них був переклад і угорською мовою. Так. Вони могли потім обговорити це українською, угорською мовою паралельно. Так, в нас весь тиждень звучать ці дві мови. На різних уроках вивчали різні теми, наприклад, орфографія, орфоепія, фонетика, цікаві уроки, цікаві ігри, що нам допомагали приготуватися на ЗНО. Минулого року близько 70% випускників Закарпатської області не подолали поріг ЗНО. Відтак, Міністерство освіти ініціювало проект, щоб покращити рівень знань абітурієнтів. Обговорити мовне питання на Закарпаття приїхала міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Школа їм не дає можливостей рівних з іншими випускниками, що система освіти їх дискримінує. Наша ідея полягала цих таборів в першу чергу в тому, щоб зламати лід остраху перед українською мовою. Таким чином, для випускників шкіл із мовами нацменшин запровадять адаптивний поріг, тобто зменшать кількість балів, достатніх для складання іспиту. Надалі ж ЗНО буде із різним рівнем складності на вибір випускника. В перспективі 2-3 років ми хочемо створити стандарт української мови, мови як державної і мови як рідної. Коли представники з мовами національних меншин можуть складати зовнішні оцінювання за іншим стандартом, ніж ті, чия мова державна є рідною. Проект «Бомбезно» охопив 400 випускників шкіл з мовами нацменшин. Реалізували експрес-курс у 6 районах Закарпатської та Чернівецької областей. Відбір районів було здійснено в такий спосіб, де найбільше проживає дітей, які навчаються в угорських школах, які компактно проживають у тому чи іншому районі. Звісно, ми були свідомі, куди ми їдемо, і колеги місцеві одразу нас попередили, що буде дуже великий відсоток дітей, які не розумітимуть навіть українською, не те, щоб там не говоритимуть чи не писатимуть. Ми за цих 4 дні просто намагалися їм тут показати, що вивчати мову, українську в тому числі, можна цікаво і весело. Ми відчуваємо, що діти, які живуть тут, вони відчувають себе у рівній мірі і угорці, і українцями, і проект про те, щоб дати їм можливість бути, повністю себе реалізувати. У Фінляндії все влаштовано так, що Міністерство освіти направляє проекти по навчальним закладам, і школи на місцях розробляють власний план навчання. На заході країни ми маємо групу островів, де живуть одні шведи та розмовляють шведською мовою. Утім, щодо мовного питання, у нашій державі рівноправ'я. Згадала Лілія Гриневич про білінгвальне навчання, тобто викладання шкільних предметів іноземною мовою. Та зазначила, у шкільній реформі звертатимуть особливу увагу на школи з мовами національних меншин.